Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось головні теми. ДТП у Броварах. У зупинку громадського транспорту в'їхав співробітник управління поліції охорони. Є жертви. Хотіла надбудувати верхній поверх, залишила пів будинку без даху. Власниця горішньої квартири одного зі столичних будинків завдала сусідам чималого клопоту. Путівник по Чорнобилю. Для туристів створили унікальну книгу, яка розповідає, як мандрувати зоною відчуження і при цьому розуміти, що бачиш. Поважний ювілей дворазової чемпіонки Олімпійських ігор. Легендарна українська гімнастка Ніна Бочарова напередодні відсвяткувала 95. Про все це і не тільки, про це у деталях уже за кілька хвилин, але спершу дізнаємося теми програми «60 хвилин». Василь Климчук прононсує. Добрий вечір, вам слово. Добрий вечір, Лілія. Сьогодні ми подивимося на реакцію українського політикуму на вчорашні зустрічі у Нью-Йорку у президента України Володимира Зеленського. Ми подивимося на те, які проблеми існують у української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Сьогодні стало про це відомо. Ми поговоримо, звісно, про те, як Китай намагається перехопити естафету у Сполучених Штатів Америки і домінувати на українському ринку. Ми, звісно, поговоримо про всі 4 законопроекти щодо столиці. Ну і, звісно, сьогоднішній ініціатива відносно референдуму з питань по продажу землі. Я вважаю, що буде цікаво і корисно. Так що не забудьте, що є така програма акурат після випуску новин СТН. Нема сумніву, буде цікаво. Отже, вас чекаємо за півгодини, ну а ми починаємо просто зараз. У зупинку громадського транспорту на швидкості в'їхав правоохоронець. Близько 7 вечора у Броварах «Опель» на євро-номерах, за кермом якого був співробітник управління поліції охорони, буквально зніс зупинку, на якій стояли люди. Загинула жінка, 2 людей забрала з травмами швидка. На місце події прибув і новопризначений голова Нацполіції Ігор Клименко. За фактом аварії за участю правоохоронця призначили службове розслідування, на час якого начальника ДСО Київщини відсторонили від виконання службових обов'язків. Про подію повідомили і Державне бюро розслідувань. Загалом сьогодні у дощовий день у Києві сталося понад 200 дорожніх аварій. Переважна більшість з них – незначні зіткнення, але саме вони створювали величезні затори на вулицях столиці. Мешканці одного з будинків у середмісті столиці залишились без покрівлі через те, що їхня сусідка захотіла собі збільшити площу. Чи мала жінка документи і чи дають взагалі на таке дозвіл, з'ясовували журналісти СТН. Кілька фанерок на нових цегляних стінах. Це все, що лишилось від частини даху історичної будівлі на вулиці Леонтовича. Горище і всі перекриття повністю демонтували, щоб добудувати ще один поверх для 2 квартир. Документів на такі роботи власниця не мала, розповідає Олена. Вона мешкає у цьому будинку і разом із сусідами бореться із цим неподобством. Все документы, которые вообще фигурировали, это были документы исключительно о реконструкции квартир. Про надбудову поверху чи демонтаж горища у документах не йдеться. На місце виїжджали правоохоронці, вони опломбували приміщення, а в КМДА мешканцям розповіли, що все має відновлювати власниця квартир. Будівельників з тиждень тут не було, адже вони не можуть потрапити у квартиру. Так само і на дах. Він під 3 замками. Щоправда, на горі робітників чекають, аби вони відновили покрівлю. За счет владельца цих квартир буде анулірована незаконний балкон, незаконне поміщення, яке надстраювалося над нашими етажами. І возвращено, що немаловажно, криша в первоначальний вид, в якому вона була до проведення цих незаконних робіт. Через відсутність даху будинок заливає дощем. Також кілька місяців мешканці живуть без газу. Снят защитный кожух дымохода, залито бетоном, и строители туда бросали там строительный мусор. Из-за этого во многих квартирах появилась обратная тяга и утечка газа. Разом із мешканцями ми намагалися зв'язатися з власницею квартир, однак марно. На зв'язок жінка не виходить. Приходять її представники, адвокати. У нас позавчора був суд. Вони навіть не явились ніхто. Слава Богу, суд прийняв рішення на нашу сторону.
Згідно з рішенням Шевченківського райсуду, майно арештували, а власницю зобов'язали демонтувати надбудову. Заборонила проводити роботи на даху КМДА. Було надано припис з приводу того, що об'єкт впритул до пам'ятки, тому просимо в подальшому погодити проект. Мешканці сподіваються, що надбудову таки розберуть і відновлять покриття даху до початку опалювального сезону. За ситуацію СТН стежитиме і надалі. Тільки не вона зміниться, розкажемо вам. Богдан Бреко, Олексій Баклайкін, телеканал Київ. Злочинці-хакери. У столиці затримали організаторів масштабної схеми перереєстрації арештованого майна. Шахраї надсилали повідомлення з вірусом на електронні адреси держслужбовців та нотаріусів. Інфікували комп'ютери і дистанційно отримували доступ до держреєстрів прав власності на майно. Потім вносили підроблені відомості про скасування відчуження майна і продавали його. За 4 роки аферистам вдалося реалізувати більше 1000 об'єктів. Штаб-квартирою зловмисників була схованка в лісосмузі неподалік Києва. Організував злочинну схему колишній працівник Державної виконавчої служби. Угруповання входило 5 осіб, 2 уже затримали. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. У Києві розшукують 13-річного Андрія Волчкова. Хлопець загадково зник у понеділок. Просто не прийшов на останній урок до школи номер 87. Усі особисті речі лишилися в класі, і з собою Андрій взяв лише зелену куртку. Дитину розшукує багатодітна родина, просять допомогти усіх, хто, можливо, бачив хлопчика. Він був одягнений у сині джинси, блакитну сорочку, сіру шапку та чорні туфлі. Має темнокаштанове волосся і мружить очі, бо погано бачить на відстані. За словами мами, у хлопчика дромоманія. Це нездоланне бажання до безцільного блукання. Тож дитина може опинитися де завгодно. 098-737-2802 – це телефон, за яким можна повідомити інформацію рідним. Муніципальна варта затримала підозрюваного у розбещенні малолітніх. Чоловік у Сарецькому парку при дітях оголяв статевий орган. Саме у цей час охоронці патрулювали сквер. 45-річного розпусника одразу затримали, викликали слідчо-оперативну групу і працівників ювенальної превенції. За розбещення неповнолітніх чоловікові загрожує до 5 років в'язниці. На столичній оболоні поліцейські викрили законспіроване казино. До закладу потрапляли за попереднім записом через мобільні додатки. Казино розташувалось на 2-му поверсі будівлі на вулиці Героїв Дніпра, а проникнути у приміщення оперативникам вдалося під виглядом потенційних гравців. Протиправну діяльність задокументували, мінімальна вартість гри на автоматі становила 100 гривень, ціна фішки – 50. На момент прибуття слідчо-оперативної групи у гральному закладі було 4 працівників і кілька клієнтів. Було вилучено 8 столів для гри в покер, 14 гральних автоматів, 2 столи для гри в рулетку, більше ніж 600 фішок, а також грошові кошти, які були надані клієнтами для гри. Поділ вранці затягло димовою завісою. На причалі річкового вокзалу палали 2 одноповерхові будівлі. Загорілося близько 5 ранку, полум'я охопило 200 квадратних метрів, пожежі присвоїли ранг підвищеної складності. До гасіння залучили з 10 одиниць техніки та майже 40 рятувальників. Чергували медики та патрульні. Повністю ліквідувати пожежу вдалося за 1,5 години. Постраждалих немає. Причину займання з'ясовують слідчі. Рятувальники одразу не могли приступити до гасіння пожежі через те, що будівля була під напругою. Рятувальникам довелося чекати прибуття працівників Київенерго для того, щоб заструмити будівлю і дати дозвіл на гасіння пожежі. Адже у такому випадку, якби не заструмили будівлю, рятувальники ризикували власним життям. Національна рада з питань теле- і радіомовлення не продовжила ліцензію каналу 112 «Україна». Рішення ухвалили одноголосно, повним складом ради. Йдеться, втім, лише про цифру. У кабельних мережах, інтернеті та на супутнику канал таки продовжить мовлення. Своє рішення Нацрада аргументувала неодноразовими порушеннями каналом регламенту мовлення. Загалом таких було 8. І ще одна вагома причина не продовжити ліцензію – мовлення через підставні регіональні ретранслятори. Йдеться про 5 невідомих телеканалів, які під час конкурсу на телечастоти місцевого значення з незрозумілих причин обійшли понад 40 відомих регіональних мовників.
Але потім замість програм власного виробництва ці канали ретранслювали ефіри 112-го, що суперечить регламенту. Національна рада робила що? Вона виносила попередження і просила компанію розпорядженими повернутися в ті умови ліцензійні, конкурсні, які затверджені ліцензією. І ми казали, поверніться в ці умови, і в Національної ради не буде жодних претензій щодо вас. Просто забезпечуйте мовлення як регіональний мовник, а не ретранслюйте один канал. Вони протягом 6 років порушують програмну концепцію мовлення. Термін ліцензії телеканалу 112 «Україна» спливає сьогодні рівно у півночі. Отже, вже від завтра діяльність мовника у цифровому форматі припиниться. Новопризначений радник голови КМДА Максим Бахматов вперше дав публічне інтерв'ю на радіо «Київ». Розповів, чим першочергово займеться на новій посаді. Передусім, це сфера діджиталізації. Бахматов хоче перенести всю паперову інформацію у столичній мерії на електронні носії. Також він уже почав аудит сфер, за які відповідатиме. Мар'яна Черкасець розкриє деталі. Телеведучий, шоумен, засновник IT-компанії «Укрджемен Інтерпрайз», генеральний директор Національного експоцентру Максим Бахматом кілька днів тому став радником мера Києва з широкими повноваженнями. Каже, що на цій посаді почувається комфортно, адже чим динамічніша робота, тим для нього вона ефективніша. Я побудував великий проект, ревіталізував проект ВДНХ. 300 гектарів, це занедбане було державне підприємство, зараз воно прибуткове державне підприємство. Мені вдалося започаткувати та очолювати перший інноваційний центр України, це 27 гектарів інновацій, стартапів, підприємництва і таке інше. Я вважаю, це дуже логічний шаг. Спробувати допомогти рідному місту. Максим Бахматов каже, його основна мета – створити офіс трансформації і залучити у Київ інвестиції. Та попри те, що на новій посаді лише кілька днів, робота вже вирує. Як і обіцяв, почав з аудиту діяльності тих напрямків, що мені підпорядковані. Це перше. Друге, я працюю над створенням офісу трансформації. І впродовж тижня-двох буде виходити з конкретними планами і цілями до кінця року, а після того ще на наступний рік. У КМДА Максим Бахматов планує втілювати інформаційні технології в управління містом, займатися питаннями інвестицій, регуляторної політики, містобудуванням та архітектури, а також транспортною інфраструктурою. Також працюватиме над новим генеральним планом Києва. Новопризначений радник каже, що він не політик і не чиновник. Не політик, не чиновник, я ефективний менеджер. І саме тому мені цікаво, саме тому я розумію значно краще, що треба зробити з Києвом разом з паном Кличком, щоб кожен займався своєю справою. Пан Кличко має працювати як мер, працювати з міжнародними інвесторами, працювати на рівні наддержавному чи державному, а в місті має бути лад. От саме для того буде така конструкція. Перші ефективні результати своєї роботи Бахматов обіцяє киянам вже за 3 місяці. Мар'яна Черкасець, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Це столичні новини і далі ще багато цікавого. Там, де були чагарники та сміття, нині бавляться діти на нових майданчиках. Сьогодні відкрили другу чергу реконструкції парку «Перемога». Путівник по Чорнобилю для туристів створили унікальну книгу, яка розповідає, як мандрувати зоною відчуження і при цьому розуміти, що бачиш. У ритмі танго, коли за 80. З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку у Києві фестивалили завжди молоді душею. Нашим тенісисткам не вдалося пробитися до півфіналу. На турнірі у Китаї обидві українські надії – уступилися своїм суперницям. З 1 жовтня субсидії нараховуватимуть по-новому. У платіжках вказуватимуть повну суму без знижок від держави, а субсидію видаватимуть на руки грошима. Тож, економно витрачаючи електроенергію чи воду, можна трохи заощадити. Для отримання субсидії по-новому необхідно оформити картку в Ощадбанку і написати заяву у відділі соцзахисту до 15 жовтня. Виплачують пільги з початку опалювального сезону. Обов'язково перевірте себе у реєстрі пільговиків, звернувшись із оригіналами документів до районного відділу соцзахисту.
Там, де був непрохідний чагарник та купи сміття, тепер сучасні дитячі майданчики і комфортна зона відпочинку. У парку «Перемога» сьогодні відкрили другу чергу реконструкції. Як усе змінилось? Ольга Киселевич бачила. Ні похмура днина, ні осінній дощ не відлякали киян, і вони прийшли у парк «Перемога». Пан Володимир зі своєю онукою гуляють двічі на день. Каже, тут є всі умови для малечі і комфортного відпочинку людей старших. Дуже добре. От внучка моя тут дуже полюбляє кожен раз. Ми тут дуже віддихаємо, відпочиваємо. Добре. Кожен день до обіду, після сна, вона все время тут за руку тягне. За другою чергою реконструювали 13 гектарів парку. Протягом року тут розчистили територію, встановили строкаті ФМ-доріжки, облаштували місця для відпочинку. Понад 130 лав та стільки ж смітників. А вздовж прогулянкових стежок поставили сучасні ліхтарі. Це 209 опор електроосвітлення. Крім цього, система поливу, тому що відновити газони – це лише одна частина роботи. Друга частина – це їх підтримувати в належному стані. Без системи поливу вони не зможуть бути такими зеленими, такими смарагдовими, які є на сьогоднішній день. Тому 36 функціональних зон було облаштовано полив. Головною принадою зеленої зони стали дитячі майданчики. Їх кілька, залежно від віку та інтересів малечі. Для менших встановили ігровий комплекс «Повутинка», який розвиває моторику, а ще там є безкоштовні батути. Родзинки ми постійно додаємо. Кожний квартал ми щось придумуємо і щось оновлюємо. Тобто в цьому кварталі у нас дві родзинки. Це інтерактивна зона для дітей, яка унікальна тим, що навіть в Європі нема в паркових таких от зонах відкритого майданчика, де можна було б відпустити дітей, щоб вони там грали в якісь ігри, які нам всі відомі з нашого дитинства, а також можливість було розмалювати, намалювати щось. А найбільше дітей вражає триметровий ведмідь з червоним бантом на шиї. У нього металевий каркас та зелене хутро зі штучного газону. Скульптура вже за день перетворилася на селфі-зону. Друга родзинка – це наші топіари. Топіари ми використовували раніше каміння, тобто як наші голови моаї, наприклад, як наше серце. Це все були топіари, зроблені з каміння. Цього разу ми вирішили піти вже трошки в інший бок і зробити топіар з штучного газону. Це перша така наша проба. Якщо вона вийде, ми будемо поповнювати парки такими різними скульптурами. Тепер парк «Перемога» хизується ошатними 25 гектарами території, а загальна його площа – 65 гектарів. Цей парк – один з найбільших у столиці. Задоволення від кожного кияна – це найбільший комплімент. 25 гектарів – цей парк, який ми зробили. Приблизно біля 80 мільйонів гривень було потрачено на облаштування цього парку. Це доріжки, мостики, освітлення, полів, спортивні майданчики. До кінця року в парку «Перемога» ще мають встановити систему розумного відеоспостереження та тривожні кнопки. А вже за тиждень у столиці відкриють третю чергу реконструкції парку «Наталка». Ольга Ксилич, Олексій Баган, телеканал «Київ». Старовинні подільські двері, елементи декору, мапи Києва різних епох. У музеї «Кам'яниця Київського війта» відкрилась оновлена експозиція, присвячена Магдебурзькому праву, релігійності, меценатству та інституту війтів, так називали керівників місцевих управлінь у середньовіччі. Експозицію збирали понад 20 років, вона налічує сотні експонатів. Саму будівлю музею нині завершують реставрувати. Заклад працює з вівторка по суботу. Вартість вхідного квитка – 30 гривень. Тільки у нас можна побачити двері 1830-х років з києво-подільських пам'яток, які розповідають нам про історію відбудови Подолу після нищівної пожежі 1811 року. В принципі, перерахувати всі пам'ятки неможливо, приходьте до нас в експозицію. В Україні з'явився перший туристичний путівник Чорнобильською зоною. Його створили науковці та колишні жителі Прип'яті, що, як ніхто, добре знають колись рідні місця, а нині зону відчуження. Внесли до книги і секретну інформацію, наприклад, про колишню радіолокаційну станцію, призначену для балістичних ракет США. Лише цьогоріч Чорнобильську зону відвідали 87 тисяч людей, тож такий путівник – просто знахідка для туристів. Олег Климчук повернувся із Прип'яті.
Путівник – не лише для туристів, а й для колишніх жителів. Це, по суті, історія краю і його людей, які сюди вже ніколи не повернуться. Ви розумієте, приїжджаєш, дивишся на будинок, ну, якийсь будинок розвалений. А ось історія цього будинку, що це за школа, хто там вчився, яка доля тих людей, які жили в тому чи іншому будинку, це, мабуть, якраз і цікаво. Це ще територія унікальних об'єктів, промислових об'єктів, які споруджуються в зоні відчуження. Але є у путівнику і розповіді про зовсім унікальні об'єкти, про які навіть не здогадувалися місцеві мешканці. Деякі з них були причиною серйозного занепокоєння західних спецслужб. Це заобрена радіолокаційна станція «Дуга» була призначена для відстеження балістичних ракет США. Її передавачі в імпульсному режимі працювали на таких частотах, що вони співпадали з частотами цивільних радіостанцій Заходу. В динаміку було ж від цього чути ритмічний стукіт, за що американці її прозвали російським дятлом. Радіофізик Олександр Рибак може годинами розповідати про принцип роботи цієї станції. Креслить на землі півколо і пояснює, як за допомогою відбивання коротких хвиль від землі та верхніх шарів іоносфери можна було відслідкувати запуск ворожих балістичних ракет. Треба зрозуміти, що це працює з авроральними ефектами, фактично принцип полярного сяйва. І таким чином, для того, щоб цей сигнал отримати, коли він проходить таку велетенську відстань, нам потрібна дуже-дуже велика антена. Тобто цей розмір, він не пов'язаний з гігантоманією якоюсь. Це просто тому, що сигнал, він може бути дуже спотвореним. Але найбільше вабить туристів четвертий атомний реактор, на якому в ніч на 26 квітня 1986 року сталася техногенна катастрофа. Потрапити на екскурсію сюди непросто. Обов'язково треба пройти медобстеження до і після відвідування об'єкта. Потрапити всередину можна лише в захисному білому костюмі, який відштовхує шкідливі для організму радіаційні частинки. Це пульт керування четвертим реактором. Саме за цим пультом сидів ведучий інженер і керував ним, коли сталася аварія. Зараз приміщення керування станцією нагадує фрагменти з голівудського постапокаліптичного фільму. Втім, не лише застиглими в часі об'єктами цікаві Чорнобиль. Тут і досі працюють ліквідатори аварії. Образи та спогади таких людей, як пан Сергій, лягли в основу британо-американського міні-серіалу. Я працював на момент аварії мастером по ремонту реактора. Ми працювали буквально з другого дня, 27 числа вже працювали на роботі на станції. Робили контейнера, допомагали там вже, щоб вертольоти скидали пісок, там що ще таке в реакторі. Але ми були на роботі, у нас була своя робота, ми ремонтники, ремонтний персонал. Дивовижно, але по трьох десятиліттях, відколи зону покинули люди, вона ожила розмаїттям флори і фауни. Зона, як не странно, після цієї катастрофи розцвіла. Тут з'явилися краснокніжні животні. І це удивительно, що наряду з такою дійсно трагедією з'являється удивительне... позитивні якісь зміни. Заповідник, він все ж таки зберігає природні комплекси. Екзотика – це вже вважається аномалія, але в нас є виключення. Це кінь Пржувальського, останній дикий кінь, який зберегся на планеті Земля. Почуває себе досить хорошо, тому що зараз чисельність коня Пржувальського – це 120-150 одиниць, тобто в 5 разів більше, ніж те, що ми завозили десь 20 років тому. Про все це є у путівнику. Щоправда, поки надрукували лише півсотні примірників. І нині шукають спонсорів та видавців. А оскільки 85% туристів, що відвідують зону відчуження, іноземці, його хочуть щонайшвидше видати ще й англійською мовою. Олег Климчук, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Вік – не причина скиглити. Навіть коли вам за 80, можна закрутити пару в танго. А ще можна навчатися в інституті, співати з подружками в хорі, читати поезію, кому що до вподоби. З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку у Київському міському палаці ветеранів організували фестиваль про золоті роки. Катерина Банько. Пані Людмила вже 12 років ставить номери театру танцю «Відродження». За час свого існування аматорський колектив дав 600 концертів у Києві та Україні і став лауреатом численних конкурсів. Сьогодні трупа відкриває фестиваль «Золоті роки» у Палаці ветеранів. Ми сьогодні показуємо три номера. Це українська тематика. Номер називається «Горлиця», «Привітствія». Це танго вечірнє і єврейський номер. У це важко повірити, але найстаршому танцюристу 82. Пристрасне танго виконує 81-літній пан Ігор. Чоловік на паркеті з 16 років. Каже, саме у цьому секрет його довголіття. Навіть нині відчуває себе закоханим юнаком. Якщо хочеш танцювати так, ти повинен бути в цей момент влюблений в свою партнершу.
так, чтобы через твою любовь зритель вас тоже полюбил. Вот это очень важно. А пані Любові 66 років. 9 місяців тому жінка заспівала в хорі. Туди її привів чоловік. Зізнається, від співу молодіє душею. На фестивалі разом з іншими хористами виконує знакові для себе пісні. Пісні ми співаємо українські. Сьогодні будемо співати «Ав'ярини за двором» і «Козацьке весілля». Важливо в хорі дисципліна, щоб ми були зібрані і щоб слухали одне одного, слухали свого керівника. У фестивалі взяли участь 10 аматорських колективів з Києва та гості з Вінниччини. Виступали, зокрема, ветерани з університету третього віку. Співали, танцювали і декламували вірші. У нас, до речі, кожна п'ята людина – це людина-пенсіонер, а кожна шоста ще й при цьому одинока. Щоб люди не відчували себе самотніми і щоб люди, коли вони виходять на пенсію, вони знали, що в них життя продовжується. І не просто триває, а й приносить насолоду. Сьогоднішній фестиваль неабияк потішив людей літнього віку. Вони лишені можливості купувати дорогостоючі білети. І наша задача – показати їм настояще, хороше, класичне іскусство, щоб все-таки вони уходили з цих концертних програм повністю удовлетворені. Ми будемо запрошувати ще колективи, ми будемо розширюватись, може і зал змінимо, зробимо там більш таку широку аудиторію. Взагалі дуже приємно, дуже позитивне свято. Я бачу на обличчя людей, на їхні очі, і мені дуже приємно, що їм комфортно сьогодні і весело. Катерина Бенько, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Ерос Рамазотті не приїде. Концерт відомого італійського співака, анонсований ще з минулого року, скасували за 2 тижні до запланованої дати 8 жовтня. Як пояснили на офіційній сторінці організатори, концерт не відбудеться через непереборні логістичні труднощі, пов'язані з доставкою концертного обладнання. Виступ Рамазотті був частиною світового турне, яке охоплює 5 континентів. Що за непереборні труднощі виникли, детально не пояснюють. Але обіцяють повернути гроші всім, хто придбав квитки. Треба лише написати заяву. Здати квитки можна до 10 грудня. Маленькі диско-танцюристи з України перемогли на чемпіонаті світу зі стріт-шоу у Чехії. Відео розмістила на своїй сторінці у Фейсбук їхня тренерка Аня Огонь. Дует Варвара Столярчук та Максим Підпалько очікували результатів, затамувавши подих. А коли стало зрозуміло, що вони перемогли, серед 26 учасників з різних країн світу, українська пара не стримувала емоцій. А ось українським тенісисткам не вдалося повторити переможний день на турнірі WTA в китайському Ухані. Даяна Ястремська після того, як здолала другу ракетку світу Плішкову, не змогла подужати іншу представницю Чехії Петру Квітову. У чвертьфіналі вона програла з рахунком 2-6-4-6. Помститися за Ястремську Квітові могла Еліна Світоліна. Для цього вона мала перемогти американку Елісон Ріск. Але не вдалося. Світоліна теж поступила з суперниці 1-6-3-6. Легендарна українська гімнастка Ніна Бочарова відзначила ювілей – 95 років. Дворазова чемпіонка Олімпійських ігор назавжди вписала своє ім'я в історію спортивної гімнастики і здобутими нагородами, і унікальним елементом – вона першою сіла на поперечний шпагат на брусах і стала єдиною, хто цю вправу виконав. Перші Олімпійські ігри, у яких брала участь Ніна Бочарова, відбулися у 1952 році у Гельсінки. Тоді у складі збірної Радянського Союзу було лише 10% українців. Однак саме вони змогли завоювати половину нагород СРСР на тих іграх. Серед українських переможців була і Ніна Бочарова. Тоді вона здобула 5 медалей – 2 золотих і срібну. Цьогоріч вітання титулована спортсменка приймала в Олімпійському домі від родини спортсменів. Розповіла, що прокидається щодня о 5 ранку для зарядки, а ще вона палка вболівальниця «Динамо». Вищої награди, ніж нагорода за відданість олімпійському спорту, в Олімпійському комітеті немає. Вона, як кажуть стародавні греки, вона є «калокагатія», тобто вона красива душою, розумом і тілом. Спортивна гімнастика додала. Це, очевидно, врожденна. Мене удивляє, як ці люди ходять болеть за «Шахтер». Мене удивляє. Там грає Бразилія. Ну, київляни теж зараз немножко почали підкупати. Думаю, що це не зовсім правильно. Коли грають наші ребята, мені більше подобається. Той же Циганков.
Красота. Ось такі події. Але інформаційний вечір на цьому не завершується. Програма «60 хвилин» продовжує ефір. У Василя Климчука є ще багато цікавих тем, що стосуються подій сьогоднішнього дня. Отже, пане Василю, продовжуйте. Дякую, Лілія. Дійсно, будемо продовжувати. І дякую, що ви з нами, з телеканалом «Київ».